Мої найщиріші вітання всім глядачам телеканалу «Київ», каналу «Європейської столиці». Традиційно у цей час, після випуску новин СТН, ми раді вітати вас у прямому ефірі депутатської приймальні. Сьогодні до нашої студії завітав депутат Київради, представник депутатської фракції «Солідарність» пан Михайло Іщенко. Пане Михайло, дуже рада вас вітати. Добрий день. Взаєм, доброго дня. Всіх киян обов'язково запрошуємо сьогодні долучатися до нашої розмови. Я нагадаю, як я і анонсувала, пан Михайло Іщенко є представником постійної комісії Київської міської ради з питань власності. Тож на цю тематику сьогодні будемо говорити. Вже готуйте запитання, вже ставте їх у прямому ефірі. Ми вже раді почути кожного з вас. Ну і звичайно, я запрошую долучатися до нашої розмови всіх жителів масиву Троєщина. Зокрема, нагадаю, що округ номер 34 – це якраз профільна частина Троєщини, якою опікується пан Михайло Іщенко, це Вигурівщина, Троєщина, ми звикли її так називати. Ну і, але переконана, що, власне, будь-які питання з Троєщини будемо мати змогу прокоментувати, тому що зазвичай вони є дійсно типовими, і будемо розповідати про те, яким же чином їх слід вирішувати. Нагадаю, що прямо зараз ви на ваших екранах бачите адресу депутатської приймальні, а також номер телефону приймальні депутата пана Михайла Іщенка. Можете з вашими практичними зверненнями одразу їх адресувати і туди. І, звичайно, звертайтеся і до нас. 223-0981 – це наш незмінний номер телефону прямого ефіру. І традиційно вам нагадаю, що спілкуватись нам з вами допомагає перекладач жестової мови Ігор Бондаренко. Отже, пане Михайло, розпочати хочу розмову саме з питань, які стосуються вашого округу. На вашому окрузі працює досі, я так розумію, медичний центр з надання допомоги для наркозалежних. Минулого ефіру ми чули питання з приводу цієї історії від жителів. Вони говорили про те, що така серйозна, важка складається ситуація саме з приводу життя біля житлових будинків, які знаходяться біля цього центру. Розкажіть, чи вирішене наразі це питання, чи почали ви його обговорювати? Да, на сьогоднішній день це питання, воно вирішене. Свого часу дуже багато мешканців прилеглих будинків, в тому числі і цього об'єкту, де знаходився центр надання допомоги наркозалежним, зверталися про те, що не зовсім центр займається тою роботою, яку повинен займатися, і що породжувало зборище біля цього приміщення наркозалежних. Ми розуміємо, це люди хворі, їм дійсно треба лікувати, а не вводити їх в подальшу залежність і проблему. Тому було проведено, було ініційовано і проведена відповідна нарада в районній державній адміністрації з залученням фахівців, залученням служб, залученням поліції. Була проведена перевірка неодноразова цього закладу, де дійсно виявлено порушення. І на сьогоднішній день заклад, який знаходився за цією адресою, він закритий. Вже закритий? Да, він закритий. І на сьогодні він не працює. Але ми знаємо, що він змінив адресу і також залишився на Троєщині. Все одно так. Да, тому служби району працюють з ним в частині того, щоб була дійсно тісна співпраця громадян, громадськості, районних служб і цього центру в частині дійсно надання реальної допомоги людям, які цього потребують. А ви розбралися, якої форми взагалі цей заклад? Він має стосунок до якихось державних органів? Чи він суто приватний? Яким чином там відбувається цей процес? Він, скажімо так, приватний, який отримав відповідну ліцензію. Ліцензія надає право лікарю надавати допомогу, консультаційну. Консультаційну допомогу, а також виписувати рецепти на отримання в аптеці цих заходів наркотичних, які, скажімо, допомагають або підтримують цим наркозалежним людям. Тому були установлені факти про те, що ці рецепти виписувались, скажімо, не зовсім дійсно тим, хто в цьому потребував, а виписувалися, скажімо, безконтрольно. Я не маю фактів того, що це, але говорять, що там займалися і продажею цих рецептів, ними торгували. Тому дійсно відповідні служби і поліція провели відповідні заходи і закрили. Вони не торгували наркотичними речовинами, вони торгували рецептами. Вони мали всі документи для цього, договір оренди, ліцензію на право цієї роботи. Тобто начебто, власне, за документами все по-чесному. Да, але перевірка встановила про те, що не зовсім вони... Тобто ви долучали правоохоронні органи повністю до цієї процедури, правильно? Да. І
зараз він перебазувався трішки. Перебазувався. На сьогоднішній день він переїхав в інше місце. Служби району продовжують з ним працювати, налагоджувати контакт, співпрацю, порозуміння, щоб дійсно воно було. Він працює, він не один же в районі працює. Ну, на жаль, є хворі люди, які потребують цього. Тому і служби району, які цим опікуються, і служби поліції, які опікуються цим, вони дійсно так, в контакті співпрацюють і допомагають. І громадські організації дуже активно є в районі, які співпрацюють в цьому. Да. Але якось оцей центр, він якось був таким обособленим, самостійним. Ну, тим паче, так, ми чули, що справа до нього звертається, але я не знала про той факт, що вже він дійсно закритий. Він закритий, але він перебазував. Скажімо, він закрився на 34-му окрузі, але він переїхав трошки в інший округ. В інший округ. Ну, будемо сподіватися, що якщо правоохоронні органи були долучені, то вони будуть тримати на контролі цю ситуацію. Ще раз хочу нагадати всім глядачам, прошу, Троєщина, ми чекаємо сьогодні дзвінків саме ваших, 223-0981. Долучайтеся, будь ласка. І також нагадаю, пан Михайло є представником комісії з питань власності. Сьогодні обов'язково будемо говорити на тему саме питань цієї комісії. До речі, пане Михайло, нагадайте, коли у вас особистий прийом? Що середи з 12-ї години. Тобто ви так і проводите за адресою Будищанська? Будищанська, 3. Щосереди приймальня працює з 10-ї години щоденно, а я веду прийом з 12-ї години щосереди. Розкажіть, от у нас вже розпочинається, ну, будемо сподіватися, вже весна, і, звичайно, вже деякі депутати починають говорити про початок реалізації коштів, які були передбачені на окрузі. Чи у вас розпочинаються такі роботи? Бюджетом, який був прийнятий в грудні місяці, передбачені кошти для району, в тому числі і для округу, через відповідне розпорядження, яке вийшло, було підписано. Я знаю, що сьогодні вноситься невеличке коригування в це розпорядження в частині необхідності капремонтів ліфтів, тому що, ну, на жаль, проблема району, ми знаємо, це вандалізм, розкрадання. І поки прийнятий бюджет, поки спланували початок фінансування, потрібно вносити коригування в збільшення фінансування іменно на проблеми ліфтів. Тому знаю, що управління житлово-комунального господарства Деснянської адміністрації як замовник уже проводить відповідні, готує і проводить відповідні тендери через ProZorro. Ну, вже вони проходять. Вже деякі роботи навіть по районі проводяться. Я бачу, у своїх колег вже проводяться. Той обсяг робіт, який запланований згідно переліку адресно на окрузі 3-4 в будинках, вони заплановано з квітня місяця, розпочинаємо відповідні роботи, опять же, виходячи з можливості погодних умов. Тому ті роботи, які плануються там робити ремонт сходових клітин, парадних, звісно, що ми їх можемо розпочинати, звісно, покрівлю, асфальтування, там інші речі. Трішки вже трішечки будемо чекати погодних умов і розпочнемо цю роботу. А як вам зараз працюється з новим очільником Деснянської державної адміністрації? Ви знаєте, я з ним познайомився, спілкувались, ми навіть земляки з ним, тому з Кіровоградщини. Я вважаю, що на сьогоднішній день він максимально віддається роботі, щоб в нього вникнути. Тому, можливо, він був очільником не такого великого району до цього, але сьогодні йому довірили один із самих великих районів України. Тому він максимально працює, максимально вникає в роботу, максимально працює з колективами, з людьми, ЖЕКами. От, якщо подивитися сторінку районної державної адміністрації, то він практично щоденно школа, садочок, ЖЕК, інші заклади, де він об'їжджає, знайомиться, вивчає питання, проблеми. Нічого шашкою він не махає, тому я думаю, що ті роботи добрі, які були започатковані, він їх також подовжує. Ну, але, опять же, от любе свіже око бачить трошечки, можливо, щось по-своєму. По-інакшому, так, з іншого. І десь якісь коригування, які, я думаю, на краще будуть для району, вони коригуються. Тим більше зараз проводиться така масова акція по знесенню наливайок в районі. Ми знаємо, що щопонеділка, і от сьогодні о 16-й годині, щопонеділка проходять відповідні засідання комісії, яка створена за участю адміністрації, депутатів, громадськості, поліції, яка вивчає проблемні питання, приймає відповідні рішення, і дуже активно, масово ці роботи проводяться, ведуться. Тобто конструктивна розмова йде. Тому порозуміння є. Так, будемо
вже, звичайно, в кінці року дивитися. Ми зараз цікавимося точками зору депутатів з приводу початку роботи. Ну, в кінці року по реалізації коштів буде видно, яким чином вся ця робота налагоджена в районі. Зараз давайте послухаємо дзвінок. Добрий день, ви в прямому ефірі. Добрий день. Прошу. Мене звати Ніна Степана, я проживаю в Дарницькому районі. Я чую, що Деснянського району депутат. Але я так думаю, що оскільки він депутат Київради, то я думаю, що взагалі можемо вирішити цю проблему. Кажіть, так, погоджуюся, кажіть, будь ласка. У нас є так, адреса така, Харківське шосе 154/2. Так. Там був приватний будинок, ніхто там нічого знесли, цей будинок, нічого не застроїли, і там прямо зробили таку міні-свалку. Угу. І така свалка вже декілька років, і я 1551 дзвонила, в адміністрацію зверталася, і не тільки я, тому що ще зимою трошки там ідеш, там магазин АТБ знаходиться, ми туди йдемо, такий сморід, неможливо пройти. Угу. А тоді ж ви розумієте, як свалка, то які ж там, ви ж розумієте, що там може бути. А що вам відповідають, скажіть? Що вони там бігають. І мені присилають, мені такі, значить, відповіді присилають адміністрація Дарницького району, що це приватний сектор, і ми нічого, це приватна власність, і ми нічого не можемо зробити. Так він може, значить, хай ці люди страдають від цього, як це так? Ну, знаєш, будь-який якийсь закон, якісь міри, ну як це так? Так хай викидає, і хай люди живуть у цьому свинушнику, вибачте мене. Дякуємо за ваш дзвінок. От ви сказали, яким чином відповідає вам саме районна адміністрація, і насправді подібна історія, вона стається у багатьох приватних секторах, тому що, ну, власне кажучи, так і є. За законом не мають права там, де не їх територія, комунальники прибирати. Однак, прошу, пане Михайло, розкажіть, яким чином це Дякую. Відбувається. Да, можливо, прибирати вони і не мають права, але впливати на цей процес район може. Є відповідні відділи з питань благоустрою в районі, інспектори, які можуть прийти і скласти адмінпротокол, винести його на адмінкомісію при Київській міській державній адміністрації. Штрафи сьогодні дуже великі, особливо для територій, які от засмічуються, не прибираються. Тому юридичні, можливо, для фізичних, неможливо, а для фізичних осіб там вони трошки менші. Але, вибачте мене, 500-600 гривень, я думаю, теж буде для власника цієї земельної ділянки. Якщо цей штраф буде виписуватись системно, то він, я думаю, прибере, знайде кошти для того, щоб прибрати. Тому я питання візьму адресу і я поспілкуюся з керівником міського благоустрою, для того, щоб вони трошечки, можливо, взяли на контроль і вплинули на це питання. Можливість вплинути є. Але по факту, пане Михайло, я правильно розумію, що подібні історії, вони мають вирішуватися особистим договором з приватним, якоюсь компанією, яка буде вивозити це сміття, правильно, в приватному секторі? Так, сьогодні практично всі перевізники практикують таку практику або розміщення контейнерів, або прямі договори з кожним будинком через вивезення сміття у відповідних поліетиленових пакетах, які, скажімо, і продаються, і є оплатою за вивезення цього сміття. Тому сьогодні більшість перевізників так працюють, і особливо нарікань немає. Ті, хто не хочуть заключати, створюють свалки. Ну, я думаю, що раз будинок був, його знесли, тому... У вас була така подібна історія, так? Да, тому якраз от будинок знесли, там всі створили свалку. Я не думаю, що це якраз власник земельної ділянки, але... Але все одно подібна історія. Да. Тому я звернуся до благоустрою, щоб вони знайшли можливість вплинути. Вирішити цю проблему. Так, дуже дякую. Ще раз нагадаю, 223-0981. Троє ще нам. Чекаємо сьогодні на ваші дзвінки. Будь ласка, долучайтеся активно з вашими практичними зверненнями. І також я нагадаю, що пан Михайло Іщенко є представником комісії з питань власності. Тож сьогодні обов'язково будемо говорити і на цю тему. І, до речі, пане Михайло, якраз зараз хочу вам поставити запитання, яке стосується вашої комісії. Єдина база даних комунального майна, система Власком, вона все ж таки була прийнята депутатами Київської міської ради, проголосована. Минулого року ви були одним з тих депутатів, які якраз були проти тоді голосування за Власком, тому що сумнівалися в такій собі безкорисливості творців цієї системи. Розкажіть, яким чином, які заходи змусили вас повірити в те, що дійсно система убезпечена від того, що потім за неї попросять гроші? Сьогоднішній проєкт рішення і рішення, яке вже прийнято сесією Київради, воно якраз було допрацьовано з врахуванням тих зауважень, передосторог, які визивали не тільки у мене, а в інших депутатів, щодо, і в тому числі і департамента, щодо можливості отримання самої програми
яка дійсно вона потрібна, вона корисна. Вона сьогодні, ми бачимо, що вона приносить, ну, скажімо так, відкрито, можна побачити, мати весь доступ до комунального майна міста. Але в прошлому році якраз ці питання і допрацьовувалися щодо, як це зробити, щоб не виникло в якийсь час ситуація, коли місто оказалось боржником розробника. А це дороговартісна система, да, якщо по факту? Ну, це програма, вона дійсно має відповідну вартість, і більше любе програмне забезпечення, воно дороге. Угу. Тому сьогодні розробники зробили відповідні договори безкоштовної передачі, відповідні процедури, відповідно прописано в рішенні Київради. І рішення прийнято, і цей проєкт Ласком, да, він починає працювати, починає наповнюватись, починає, скажімо, відкрито мати доступ для того, щоб побачити ту чи іншу дію з майном. Не тільки побачити там вільне майно, а побачити любу дію з майном. Що відбувається взагалі, да, з комунальним, да, майном. Да, а коли вже Києва ця система увійде от повністю вже в наш простір інтернет, ми зможемо зайти і побачити? Практично вона в стадії закінчення. Угу. Да, тому от завтра якраз на комісії ми теж будемо розглядати одне із питань, яке стосується, скажімо, закінчення цілого ряда комплексу рішень, які будуть мати місце в початку нормального початку цієї роботи. Це і нове положення про оренду, яке чітко прописано, дії, які будуть ув'язувати виконання і орендарями, і балансоутримувачі тих дій, і наповнення. Це і, тобто вони будуть зобов'язані самостійно вносити інформацію, так розумію? Ну, для того, щоб отримувати, да, там цілий такий проект, він зараз також в розробці, практично вже 4 чи 5 комісій він доопрацьовується, депутати вносять свої пропозиції, десь є якісь погодження, десь є, він починався приблизно теж таким крутим, як і починалося в Ласком. Да? Ну, ми його трошки допрацьовуємо і вносимо якраз ті корегування з врахуванням думки підприємців і депутатів. Тобто як зручніше буде це виглядати, як зручніше буде наповнюватися. Тому воно почне працювати найближчим часом. Ну, до кінця весни можемо сподіватися, що вже буде в дії. Я думаю, що воно почне працювати. Да. Дуже будемо сподіватися, тому що до нас особисто навіть в ефір телефонували неодноразово з приводу цієї системи, і не вірилось якось людям, що може бути ось така відкрита взагалі база, де можна буде побачити повністю все комунальне майно, навіть у тому будинку, де ми живемо. Тому будемо сподіватися, що вона таким чином, як і описується, буде працювати. Зараз давайте слухати дзвінок. Добрий день. Алло. Прошу, будь ласка, говоріть. Ви в ефірі. Добрий день. Добрий день. Володимир Київ, будь ласка, це загальне питання. Угу. Я з Києва. Тут багато будують квартири, Вершовський квартал, знаєте, це Виногради. Ну, це загальне питання. Угу. Цьому році об'явили тендер на побудову метро на Виноград, Масіцька і Правди. В цьому році вони починають його працювати чи не скажете? Це відповість нас, депутат Київради. Можна це питання? Можна. Дуже дякуємо. Дякуємо. Зрозуміли. Прошу. Да. На сьогодні зараз на розгляді коригування бюджету 2018 року, де заплановано більше 2 мільярдів коштів на початок робіт по будівництву метро на Виноградар. Угу. Тому тобто я думаю, що до кінця квітня зміни в бюджеті будуть, так само, як і кошти на мостовий перехід Подільського-Воскресенського. Кошти закладені також додаткові, так і кошти закладені на початок будівництва. Ну, тут хочеться одразу ж спитати, а коли ж на Троєщину у нас метро буде? Але я так розумію, що поки що це тільки в проєктах таких довгострокових, правильно? Ну, якщо коротенько. Коротенько, так. Ну, міський бюджет фінансує ті роботи, які сьогодні робляться, які були зроблені в прошлому році і які заплановані на сьогоднішній день. Ми знаємо, що мер активно веде перемовини в пошуках інвесторів. Вони є, ведуться перемовини. До цього залучений і державний бюджет, який в прошлому году також виділив 1 мільярд гривень на будівництво. Тому ми шукаємо ось цей компроміс в коштах. Віталій Володимирович дуже активно включився. Він ще
вважає найбільш пріоритетним, одне з найпріоритетних, як він каже, своїх обіцянок, це те, що він обіцяв людям метро, і він його... Ну, будемо сподіватися, що знайдеться цей компроміс в коштах, щоб дійсно не вийшло, що за міський бюджет повністю найбільша частина робіт робиться, і інвестори також будуть долучатися, будемо на це сподіватися. Зараз ми йдемо на невеличку рекламу. Я нагадаю, що ми чекаємо далі дзвінків з Троєщини. Будь ласка, вже за кілька хвилин обов'язково до нашої розмови долучайтесь. Дякую кожному з вас за те, що ви залишаєтеся на телеканалі «Київ». Триває ефір депутатської приймальні. Нагадаю, сьогодні у нашій студії представник «Солідарності» пан Михайло Іщенко. Ми говоримо про Троєщину і також нагадаю, що він є представником комісії з питань власності. Тож ми чекаємо дзвінків і на цю тематику. Зараз слухаємо вас. Добрий день, ви в прямому ефірі. Алло, доброго дня. Добрий день, добрий день. Мене звати Тетяна, і, власне, в мене запитання до пана Михайла. Я живу на Троєщині, і, власне, в тому ж мікрорайоні, який він представляє. Можливо, так. Він підкаже, як вирішити нашу проблему. Ну, перше, це велика катастрофічна проблема наша, це дороги. Ну, тобто, от ямковий ремонт. Чи він планується, от вулиці Лисківська, Радунська і туди далі до Троїцького храму, як їхати, то там вибита дорога, ну, просто вщент. До того ж, робився там раніше ремонт, от рік чи два роки тому, тобто це коли був капітальний ремонт по Києву, і, власне, тоді все було ідеально. І це просто, так розумію, зима зробила своє, і там просто зараз неможливо їхати навіть 20 км на годину, не те, що 40. Ось, це перше, плюс дорога ось біля, власне, нашого будинку, там садочок, і також машини дуже вибили вже нам, ну, прибудинкову цю дорогу. Можливо, будуть якось заплановані, ну, роботи саме біля будинків, також, щоб відновити, ну, дорогу біля будинків. Ось. І щодо паркана. У нас, ну, при дорозі оці паркани, і коли відбувався ремонт також от рік чи два тому, такий загальнокиївський в столиці, старий паркан прибрали і новий не встановили. От, власне, отут якраз, де Будищанська вулиця, ну, ці перехрестя до Мирославської. Ось, чи буде він встановлений, бо там тільки біля світлофорів зараз трішечки так його поставили, а в нас був так, ну, прямо зовсім при дорозі. Так. Буду дуже вдячним, що підкажете. Я вам дуже дякую. Дуже дякую вам, пані Тетяно, за ваш дзвінок. Дуже такі комплексні питання, цікаві. Прошу, пане Михайло. Дякую, да, за дзвінок. Питання щодо паркану. Дійсно, коли робили Радунську дорогу, такий, скажімо, комплексний капітальний ремонт асфальтування, забор знятий, і я думаю, що його, іменно той старий, його монтувати не будуть. Що стосується асфальтування прибудинкових територій, як і в прошлому році була програма адресна щодо капітального ремонту прибудинкової території, іменно асфальтування, так і на цей рік ми подали, і в бюджеті на сьогоднішній день уже є заклад. Я просто не знаю адреси проживання, тому мені дуже складно. Ну, тут назвали Лисківська, Радунська, да, вулиця. Лисківська, Радунська, так. Да. В прошлому році от ми на Радунській робили прибудинкову територію, і Лисківську робили прибудинкову територію, тому на цей рік також у нас є в адресному переліку, також ми вже затверджено декілька будинків, де ми плануємо робити, і також ми надіємося, що міський Київавтодор також візьме на себе ці роботи, які було в попередньому році. Частково це робили за рахунок району, бюджету району, а частково це робилося за рахунок міста Київавтодора. Що стосується ямкового ремонту дороги, да, дорога ужасна, ужасна після зими. Тут нарікань багато, поганий асфальт, кладуть погано все, але ми знаємо, що погодні умови і служби, які працюють, вони максимально роблять для того, щоб, скажімо, асфальт був без льоду, тому ми розуміємо сьогоднішні хімікати, і солі, і всі, які додаються. Тобто, що воно просто роз'їдає. Да, на жаль, да, ті латкові ремонти, які роблять, вони от після таких от зимових періодів мають от такий вигляд. Тому я вчора був у районі, мав розмову сьогодні з керівництвом ШЕУ в частині того, що коли вони починають ці роботи, вони сказали, що роботи вже почати. Я вчора мав, уже сам бачив, проїжджав по вулиці Будищанській, ці роботи проведені, латковий ремонт.
і служби. Тобто вже дійсно є. Вже є, вже вулиця Будищанська, вона роботи проведені. І вони переходять з Будищанської, ходять і наліво на Радунську, направо на Радунську, в сторону Милославської. І далі будуть подовжувати робити ямковий ремонт. Але насправді ситуація от з приводу цієї історії, яку нам щойно пані Тетяна розказала, що кілька років тому був проведений такий непоганий ремонт величенької такої частини вулиці. Да. І ось пройшло кілька років, і знову потрібно його робити. От саме цікаве, що оцей кусок вулиці, де починаючи від Милославської, Радунська, і йдемо, там, де була дійсна заміна асфальта, він сьогодні є, має, скажімо, доволі добрий вигляд, стан, і все. А от туди далі, Радунська вже, де пішло в сторону туди до Бальзака, де виїзд на Бальзака, туди, там уже, там його латають, проводять роботи. Але дійсно, що я маю, скажімо, звернення подавав до Київавтодору, щоб і Милославську, і от Радунську все-таки закінчили і до Бальзака, тому що Милославська запланована в цьому році через Київавтодор. Угу. Да, ми почнемо. Я тільки не пам'ятаю, ліва чи права сторона, розпочнемо роботу. В цьому році Київавтодор розпочне роботу вулицю Милославську повністю, не латковий ремонт, а капітальний ремонт. Тобто виходить, що в ось цьому такому ямковому, як ми його звикли називати, ремонті, в латковому, взагалі немає жодного сенсу, тому що через рік, через одну зиму знову потрібно буде повністю перероблювати всю цю історію. Тому ми от в прошлому році прибудинкову територію, ми практично робили її капітальний ремонт, ми повністю укладали територію асфальтом. І тільки тоді вона залишиться. З бордюрами, з відповідними місцями там для баків, сміттєвих, з підходами до парадних. І тоді є якийсь сенс взагалі, тоді вони залишаються. Але ми розуміємо, що от після таких погодних умов цей ямки на асфальті, їх дуже багато. Тому дійсно служби в першу чергу проводять, скажімо, латковий ремонт, а потім планово проводять. Да, от у нас Милославська на цей рік планова є, в нас є там Маяковського, є перелік. Тобто декілька частин, які перелік, ви запланували на цей рік. Оцю сторону, то Милославська є вже в бюджеті затверджена в переліку. Угу. Але я надію, що ми все-таки Радунську також закінчимо приведення. І Лисківська, вона теж, на жаль, має подібні проблеми. З асфальтуванням. Можу собі уявити, яким чином воно виглядає, якщо декілька років тому була зроблена частинка такого гарного ремонту, як тепер виглядає ось ця залишена розбита частина. От заборчик, який зняли, як оказалось, свій час він був, скажімо, ні в кого не на балансі, йому треба було когось обслуговувати, було прийнято відповідне рішення про його демонтаж. Залишили тільки там, де перекрестки, де світлофори стоять, щоб там десь дитина не побігла, воно є. А то й демонтували, і поки що по-новому ніхто не виявляє особливо ініціативи. Хоча вулицю Бальзака, там був заборчик, його знесли, зараз поставили новий. Тому може є сенс звернутися. Якщо, тобто, можливо, я переговорю з комунальним підприємством, по крайній мере, зрозумію їхні плани, і якщо дійсно є необхідність, таке цікаве питання, я навіть запустю таке опитування, якщо дійсно мешканцям це цікаво, то ми його розпочнемо. Так, дуже дякую. Ну і, звичайно, для цього потрібно буде обов'язково ваше письмове звернення. Я вам вдячна за те, що ви зателефонували. Да. Дуже сподіваюся, що ви контакти ваші залишили. Ми запрошуємо далі жителів Троєщини до нашої розмови. Прошу, 223-0881. Чекаємо на дзвінки. Обов'язково долучайтеся. І також я нагадаю, що пан Михайло Іщенко є представником комісії з питань власності. Тож ми говоримо далі на тематику цієї комісії. І пан Михайло, хочу також у вас запитати з приводу системи, яку ми називаємо «Прозоро продажі». Розкажіть, а коли ця система вже дійсно буде введена в дію? Вона практично вже в дії. Ну, тобто це електронні торги, для того, щоб було зрозуміло, електронні торги власністю. Вона вже в дії, практично з моменту прийняття рішення і рішення Київради і підписання її мером, згідно після публікації, воно вже вступило в дію. І те майно, яке сьогодні вже є, там, починаючи з 11-го року, ті проекти рішення, які постійно коригуються, доповнюються переліком об'єктів, які
йдуть на приватизацію там через викуп, верніше, через аукціон, да, вони вже практично працюють через, через саме Прозоро. Да, на сьогоднішній день, знаю, департамент готує новий перелік об'єктів, який, я думаю, найближчим часом вийде на комісію, піде на сесію з новим переліком об'єктів, також на приватизацію, які підуть через аукціон, також які підуть через викуп. Але, звичайно, кияни звертаються далі з приводу того, що залишаються ще певні частини біраж, які працюють у ручному режимі, не переходять на Прозоро продажі. Чому і коли повністю вже вся ця система перейде до електронних торгів? Я думаю, що біржа, як посередник і учасник цього процесу, він також буде зацікавлений тому, щоб бути учасником, зареєструватися, бути учасником цих електронних торгів і проводити, і приймати участь у... Тобто так само все одно вони будуть задіяні? Ну, вони будуть задіяні, тому що ну, питання просто розмістити на Прозоро, все одно ж повинні бути фахівці, які будуть супроводжувати цю процедуру. Угу. Оцінки, через Прозоро конкурс, далі повністю технічний, юридичний супровід. Тобто вони будуть як модератори? Так, вони все рівно будуть задіяні, але вони будуть задіяні вже трошки в іншому форматі. Не просто, що вони самостійно проводили відповідні торги в себе, там, в закритому, не в закритому, там різні... Залишаються різні форми, так. На їхню адресу звучали, що вони там все проводили кулуарно закрито, але, ну, і виходячи з цього, якраз і було прийнято рішення щодо Прозоро, і я думаю, що всі ці відкинуться, коли це повністю почне вже працювати, і ми побачимо ці всі сумніви, які там у когось були, вони відійдуть. Так, ну дійсно, будемо сподіватися, що воно таким чином і буде, як воно і називається, Прозоро, продажі саме. І ще одне питання з приводу тематики вашої комісії, пане Михайло, зараз дуже активно точиться дискусія з приводу, продовжується дискусія з приводу індивідуальних знижок на оренду. Яким чином ви ставитеся особисто до ось цього питання індивідуальних знижок? Тому що хтось говорить про те, що їх взагалі потрібно виключити з поняття комунальної власності в місті. А хтось навпаки активно підтримує, говорить про те, що навіть одразу потрібно далі встановлювати 50% знижку всім, хто хоче взяти в оренду комунальне майно. Яким чином ви ставитеся до цього? На сьогоднішній день, з 1 березня, і станом на 1 березня закінчилися всі 50% знижки, які були раніше прийняті. І у лютому місяці було прийнято нове рішення, нова методика нарахувань і орендних ставок. Вони первоначально були знижені практично до рівня 30-40% від попередніх. Ми на початку ми зовсім убирали знижки. Ми от прийняли ставки, ми їх зменшили автоматично, там 30, 40 і 50 навіть відсотків є, де ми їх знизили в методику, прийняли це рішення, верніше запустили в обговорення на комісії, і потім комісія з питань торгівлі внесла свої пропозиції, і ми з ним погодилися про те, що є найбільш такі тонкі напрямки бізнесу, де підприємці звертаються і просять, щоб вони мали можливість ще трошечки знижки хоча б до рівня того, як у них було попередньо. Але це, так розумію, малий і середній бізнес. Да. І ми, вже приймаючи рішення на сесії, ми внесли ці пункти і додали їм ще 30% знижки від стартових цін. Угу. Тому сьогодні ці підприємці, ці напрямки бізнесу, які використовують майно підприємців, вони мають ставки згідно методики, мінус 30% ще понижені. Тобто це ті самі ставки на рівні десь 50%. А хто ці підприємці? Ну, от, це практично комісія з питань підприємництва, це Лена Авраменко, це Бродський, голова комісії. Якраз вони у себе розглядали цей проєкт рішення залученням громадських організацій, які висловили свою таку позицію в частині того, що от там порядка 7 пунктів, я їх там по пам'яті не пам'ятаю, але конкретно, які, але вони є, де вони звернули увагу те, що ну, трошки, все-таки трошки висока орендна ціна комунального майна на ці напрямки. І ми прийняли рішення і понизили їх ще на 30%. Рішення вступило в дію з 1 березня.
воно іменно так і прописано, що воно з 1 березня вступає в силу. Тому зараз підприємці дуже переживають, тому що балансоутримувачі виставляють їм зараз оренду по вже навіть без 50% знижки, тобто по 100% старі, по 100% старі методиці. Ми всіх заспокоюємо, тому що балансоутримувачі зроблять перерахунок і приведуть у відповідність до методики, яка сьогодні прийнята. Тепер, що стосується ручного режиму, як ви кажете, можливості давати знижку чи не давати. Ну, є такі, знаєте, ситуації, коли люди звертаються, і ми це бачимо, що ну, вони не зможуть платити, наприклад, там 5%. Вони надають для цього відповідні документи, так, обґрунтування. Да, да. У нас практично по кожному напрямку є створені робочі групи з депутатів, де ми індивідуально розглядаємо от такі питання. Тобто по кожному окремо дивитися документацію? Да. Ми розглядаємо і тільки потім виносимо його на наступну комісію і приймаємо такі рішення. Тому ми і залишили, да, дискусії велися і на сесії, і в комісії про те, що убрати поняття, повноваження, скажімо, комісії надавати ці знижки і залишити чітка методика. Тільки є, всі сім пунктів. Так. Да. Але все-таки ми інформували і колег своїх, і на сесії про доцільність цього, тому що є індивідуальні питання, які, коли людині треба буде це приймати, якщо хотіли приймати його через сесію, то це було б дуже довго. Дуже тому, довго, звичайно, тому, для бізнесу це катастрофа. Тому сьогодні нема таких великих площ комунального майна, де би можна було назвати комісію зловживання, тому що якщо людина там орендує 50 метрів і вона платить 5%, а просить там, що вона не може, і от вона доводить, що вона не може, просить дати їй там 4%, якщо ми там даємо йому 500 гривень знижки, що це вже є такі уж сильні зловживання. Це наоборот, ми допомагаємо якраз цьому малому, середньому бізнесу працювати сьогодні. Ну, під пильним прицілом всіх депутатів Київської міської ради переконана, що жодна з якихось сумнівних індивідуальних знижок не пройде. Пане Михайло, залишається у нас одна хвилиночка. Давайте ми ще раз нагадаємо. Знаю, що, можливо, у нас був дзвінок, але давайте вже ті, хто не встигло сьогодні почути, нагадаємо, коли і куди до вас можна звертатися з приводу питань по округу. Приймальна моя знаходиться на вулиці Будищанська, 3. Працює вона щоденно з 10-ї години. Я особисто веду прийом щосереди з 12-ї години. Тому, будь ласка, любі питання, звернення, письмові. Люди звертаються сьогодні. І матеріальна допомога, і інші проблемні питання. Тому можна приймальна до вас завжди звертатися. Відкрита. Да. Абсолютно. Дякую. Дуже дякую вам за розмову. Дуже дякую, що ви сьогодні завітали до нас. Дякую. Я нагадаю, що сьогодні у нашій студії був представник депутатської фракції «Солідарність», депутат Київської міської ради пан Михайло Іщенко. Дякую за те, що ви долучалися у прямому ефірі. Ми з вами побачимося вже завтра, як завжди, о 15:10. Тож, будь ласка, залишайтеся на телеканалі «Київ» і до зустрічі.